Друзі, зараз ми будемо знімати розгін від 0 до 100 на цьому автомобілі. У нас спорт-режим, відключена повністю рекуперація, і спробуємо, як це буде виглядати. Добре, на рахунок 3. Раз, два, три. 60, 90 і вже 100. Ну, це досить непогано. Реально, в неї є динаміка, це точно не повільніше, ніж ID4 з одним мотором. І вона, ну, в принципі, доставляє задоволення. Зараз проїдемо камери швидкості, треба нам тримати 40, і перевіримо, який підхват. Так, дивіться, у нас 40, давайте з 40 до 60 педаль в пол. Ну, це дуже швидко, це навіть було 70 за одну секунду. Друзі, і що ще круто?